Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми працюємо в екстремальних умовах, мінус 10 в Харківській області, трактор New Holland. І кріплення наперед 500-літровий бачок. Кріпиться у нас тут з боку по 6 болтів, плюс спереді ось така. З цієї сторони краще. Спереді така перемичечка. Так. Далі у нас тут флянець по типу як на МТЗ. І плюс, ну, по типу як в МТЗ. От і все. Тут у нас спецверсія, так як стоїть фронтальний навантажувач. Тут єдина відмінність — це довший флянець і довша ця перемичка. В стандартній комплектації на 4 см це вуще відповідно. Бак 500 літр, рукомийник, система Armscan PVM, насос Remco 20 літрів хвилину, монітор шакал, логотип, табличка не габарит, кран на забір, вітрильник на заправку, заправний кран, фільтр грубої чистки. Зараз будемо консервувати систему, заливати ту соль прямо в фільтр і будемо чекати весни. Монітор у нас шакал компанії Farmscan. Далі у нас свалочка Greenplate 8-рядна, ПД-8070. Ротометри, 8 робочих органів. І робочий орган у нас через форсуночку нашу білігерівську йде на такий кронштейн. Носитися буде КАЗ, тому виконано під дефото. Такий хороший телефон домовляється працювати. Так, ну, швидко з'єм камбулки, що ззаді, що спереді у нас. Кінцевик встановлений. В принципі, все стандартно. Так. В принципі, все. Так само камлок, рукавки, що у нас, проводка, в принципі, все.